Доброго вечора, інформаційна команда програми «Вісті ТТБ» зичить усім, хто зараз з нами. Розпочинаємо випуск з короткого огляду подій. Єдиний в Україні меморіал пам'яті жертв псевдособору 1946 року відкрили у Борщівському районі. На Тернопільському литовищі відбулися масштабні навчання рятувальників. З нагоди Міжнародного дня недоношених дітей працівники обласного перинатального центру влаштували у Тернополі свято малюка. Видаючи себе за співробітницю газової служби чи інших комунальних підприємств, шахрайка з Київщини виманювала гроші у жителів області. Патріарх Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав сьогодні перебував на Тернопільщині. В селі Мушкатівка Борщівського району за його участі відкрили і освятили єдиний в Україні меморіал пам'яті жертвам псевдособору 1946 року. Нагадаю, 71 рік тому радянська влада скликала до Львова всіх представників УГКЦ на так званий псевдособор. Там, за наказом Сталіна, була ліквідована Українська греко-католицька церква. Псевдособор, по суті, узаконив репресії проти греко-католиків. Тисячі священників та вірних відправили на заслання й у тюрми, а церкву примусово приєднали до російської православної. На Тернопільському литовищі відбулися масштабні навчання рятувальників. Працівники служби надзвичайної ситуації разом з медиками відпрацювали алгоритм дій при виникненні пожежі у пасажирському літаку. До аварійно-рятувальних навчань залучили більше 100 людей – 4 пожежних машини, 4 швидких та вертоліт. В останні навчання на базі Тернопільського аеропорту проводили ще у 1998 році. Тепер намагаються оновити навчальну базу. Вже закупили необхідну техніку та склали пожежний розклад. Зараз у литовищі працюють 42 людини, 19 з них – пожежники. Аби дії під час надзвичайної ситуації у повітрі були злагоджені, керівництво литовища спільно зі службою надзвичайних ситуацій розпочали масштабні тактико-спеціальні навчання. За легендою навчань, повітряне судно під час запуску двигуна з пасажирами на борту, в повітряному судні відбувся загорання відсіка двигуна, внаслідок чого відбувся розлив палива. І також перша задача – приборкати полум'я і витягнути потерпілих і надати їм першу медичну допомогу. До навчань залучені як підрозділи пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій, також служб цивільного захисту, відомчої пожежної охорони аеропорта, екстреної медичної допомоги. Всіма службами цивільного захисту будуть відпрацьовані питання надання допомоги потерпілим під час ліквідації можливих надзвичайних ситуацій. За результатами даних навчань будуть враховані ті чи інші зауваження, які можуть виникнути. Також буде відпрацьований алгоритм дій надання допомоги потерпілим в можливих надзвичайних ситуаціях, а також він буде відкоригований відповідно до реалій сьогодення, до сьогоднішнього життя. З урахуванням залучення відомчої пожежної частини і тактико-технічних характеристик саме пожежної частини аеропорта. Ліквідувати умовну пожежу рятувальним підрозділам вдалося менш ніж за 20 хвилин. Пожежники кажуть, під час надзвичайних ситуацій головне – злагоджені дії команди, швидке прийняття рішень, впевненість і врівноваженість. Лише тоді вдасться впоратися з поставленим завданням і врятувати чиєсь життя. Велика кількість палива, в даному випадку ми відпрацьовували, щоб були потерпілі, потрібно врятувати життя потерпілих і врятувати самі літаки. Під час тренувань ми покривали землю даною піною, вона забезпечує, не допускає повітря до можливих розливів паливно-мастильних матеріалів, так само до можливого пожежного навантаження, тим самим припиняє горіння. Не менш важлива місія під час виникнення надзвичайної ситуації і в медиків. Вони повинні оперативно надати екстрену медичну допомогу постраждалим і якнайшвидше доправити їх у найближчий медичний заклад. Ми стоїмо у безпечній зоні, до нас приносять іменна служба потерпілих, і ми вже їх сортуємо і важкого пацієнта підвозимо до гелікоптера і доставляємо в обласний заклад. Швидко скоригуватися, швидко все зробити, щоб доставити пацієнта і щоб
спаси життя людини. Це наша робота, чому нам хвилюватися? Ми привикли, це наш привичний ритм життя. Тактичні навчання на базі Тернопільського литовища відтепер планують проводити двічі на рік. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Сьогодні Міжнародний день недоношених дітей. З цієї нагоди у Тернополі працівники обласного перинатального центру влаштували свято малюка. Участь у заході взяли близько 30 передчасно народжених дітей та їхні батьки. Марія народила на 30-му тижні вагітності. При народженні хлопчик мав всього 27 сантиметрів і важив 780 грамів. Молода мати пригадує, якою наляканою і розгубленою була після передчасних пологів. Малюк довго боровся за життя, більше 2 місяців перебував у реанімації. Зараз Тимофій повністю здоровий. Нещодавно він відсвяткував перший день народження. Я не така сильна, як, припустимо, моя дитина. У мене немає стільки ні сили волі, Найбільш така, в мене зразу паніка, в мене зразу сльози, в мене зразу істерика, і я не я, в общем. А він вибрався з тої ситуації. Була дуже важка ситуація. Припустимо, навіть що взяти по мені, я не все сприймала. Те, що мені говорили, те, що це, я не все сприймала. А ось Юлія після пологів провела із дитиною 4 місяці в лікарні. Малюк народився передчасно, на 26-му тижні. Дитина була в дуже важкому стані, пригадує жінка. Однак згодом повністю одужала. Зараз хлопчику 6 років. Юлія переконана, що святкувати День недоношених дітей важливо, адже ці сильні малюки того варті. З вагою 950 грам у нас народився хлопчик. Передчасно, неочікувано, ніхто не думав, що він так швидко появиться на світ, але так сталося. Пройшли ми дуже багато мук, багато відділів, багато праці, але дякуючи нашим лікарям, які просто-напросто спасли нам життя. Бо якби не вони, нас на сьогоднішній день просто не було. Щороку у відділенні обласного перинатального центру лікують більше 250 дітей. 80% із них недоношені. У таких дітей дуже слабке здоров'я, кажуть медики. Малюки важать від 500 грамів до кілограма. Деякі мусять перебувати в реанімації навіть півроку. Щороку ми відмічаємо зростання кількості передчасних пологів. І діти, народжені від таких вагітностей, дуже важкі. Вони дуже багато потребують і фінансових вкладень, і трудового ресурсу. Іноді діти знаходяться в реанімації місяць, і два, і три. І діти приходять додому навіть через півроку. Українці приєдналися до святкування Міжнародного дня недоношених дітей 3 роки тому. У Тернополі це свято відзначають вдруге. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. У Тернополі стартувала акція «Студентська доба». Проект у місті триває 5-й рік поспіль. Протягом 24 годин студенти місцевих вишів розробляють проекти та вчаться їх реалізовувати. Також учасники борються за звання кращої університетської команди. Більше у сюжеті. Об 11-й годині в Українському домі «Перемога» розпочалася студентська доба. Долучилися до неї 40 вихованців з тернопільських економічного, педагогічного, технічного та медичного університетів, а також Бучацького коледжу Подільського аграрно-технічного університету. У кожної команди є своя легенда і талісман. Завдання студентів – креативно представитися, створити проєкт на певну тему. Студентка педуніверситету Марія Синичка в цій акції участь бере вперше. Я капітан команди, яка називається «Збірна ФІЖУ», тобто факультету філології і журналістики. В мене в руках знаходиться наш талісман нашої команди в цій скрині. От такий, на перший погляд, маленькій пляшечці захований наш секрет нашої перемоги. Це зуби найдавнішого дракона, і саме ці зуби приведуть сьогодні нас до перемоги. Ми знайомимося з командами, представляємо кожну команду, але ми ще не знаємо, яку нам дадуть тему на наш проект. Коли ми отримаємо тему, нас поділять ще по 4 людей, і тоді ми будемо цілу ніч писати проект, а завтра ми будемо його презентувати. А є студенти, які прийшли на акцію з уже готовими ідеями, які можуть стати основою проєкту. Третьокурсник економічного університету Михайло Сулятицький навчається на факультеті комп'ютерних інформаційних технологій. Його задум не відповідає спеціальності, радше творчий. Тернопіль досить таке давнє місто, і тут є дуже багато таких сірих, монотонних, обшарпаних будівель, які бажали б мати трішки кращий зовнішній вигляд. Отож,
ми пропонуємо провести конкурс між тернопільськими графітистами на найкращий ескіз графіті і трьох переможців виділити їм якісь такі старі будівлі, які погано виглядають, щоб вони просто взяли і всю стіну розмалювали. Ну, як ви самі догадуєтесь, проект дуже дешевий, потрібно тільки спорядження для того, щоб добратися на певну висоту будівлі і фарбу. За допомогою тренерів хлопці та дівчата мають нагоду довідатися, як співпрацювати з владою задля реалізації своїх ідей. Ми повинні йти, стукати в двері, вимагати, щоб ці двері були для нас максимально відкритими, пропонувати рішення і шукати в собі сили і мотивацію, щоб ця влада з нами комунікувала і втілювала наші вимоги. Організатори проекту «Студентська доба» наголошують, що участь у ньому дає досвід і практичні навики, як розвивати свої ідеї, самореалізуватися у громадській роботі і приносити користь суспільству. Юлія Янчинська, яка зараз відповідає за проведення акції, ще 2 роки тому сама була її учасницею. Я взялась за координування цього проекту саме тому, що з нього почався мій шлях в громадському активізмі. В 2015 році я була просто учасницею від педагогічного університету. Тематикою цієї тобі була екологія. Відповідно, ми прописували проекти. Насправді, я в той період я навіть не знала, що таке проект в цілому. Наша ідея тоді, щоб студенти роздільно викидали сміття. Хоч це була всього лише доба, це насправді змінило моє світобачення. Я зрозуміла, що справді я щось можу, так ми можемо щось змінити разом. Тоді ми прописали проект, він був спрямований саме на наш університет та на гуртожитки. І ми перемогли. В акції «Студентська доба», зауважують організатори, щороку добрі результати показують студенти медуніверситету. Вони, якщо не переможці, то серед лідерів. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Видаючи себе за співробітницю газової служби чи інших комунальних підприємств, шахрайка з Київщини виманювала гроші. В нашій області її жертвами стали люди різного віку, кажуть у поліції. Сім'я пенсіонера Богдана Пастушенко стала жертвою шахрайки. Чоловік пригадує, в квартиру прийшла жінка зі спільницею. Представили співробітницями «Тернопільгазу». Зловмисниці розказали пенсіонерам, що ті переплатили значну суму за газ. Зауважили, що повернуть гроші і попросили номер банківської картки. Крім того, зі слів пана Богдана, жінки поцупили з гаманця 5 тисяч гривень. Палювали там все таке, відкривали там, раз, бог, всю рейву, заберіть твого. Повитягували одну, другу, третю, все, аби тільки відвести положення. А та тільки пише, все весь час питає, чи ви пенсії отримуєте, а де отримуєте. Вона раз відкрила його з того кошелька, от, витягнула, от. І раз, витягнула, тут карточки були наші. У поліції підозрюють, що жертвами зловмисниці стали не тільки літні люди, але й молода тернополянка та жителька Козівського району. У цьому випадку жінок обдурили на 8 тисяч євро та поцупили золоті прикраси. Відомості по даному факту внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 185 Кримінального кодексу України, відповідальність за яку передбачена до покарання у вигляді позбавлення волі до 6 років. У поліції кажуть, підозрювана 32-річна жителька села Чубинське Бориспільського району Київської області. От особу її спільниці досі встановлюють. Завтра у Тернопільському обласному академічному драматичному театрі прем'єра. Вперше на українській сцені постановка п'єси Андрія Романовича «Тестостерон». Чи може відбутися весілля без нареченої? Так і так. Достатньо 7 мужчин, які, розібравши жінок на мікроелементи, зроблять спробу дослідити і власне чоловіче нутро. Вистава-діалог органічно переходить в монолог-самоаналіз кожного персонажа. Гадаю, що це буде цікаво, а якщо зважати на те, що у нас перед тим був всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори», і всі театри, які були, більшість з них привезли п'єси про жіночу тематику. Ну, а тут все навпаки, вже погляд чоловічий на стосунки чоловіків і жінок, причому він іронічний погляд. Тому нас це зацікавило, і це, як то кажуть, наша відповідь така.
гаряче з'ясування стосунків, майже детективна інтрига, психологічно-філософські медитації. І як результат, на гора підіймаються чоловічі комплекси. Страх у спілкуванні з жінками, невпевненість у собі, залежність від власних гормонів. Всім відомо, чоловіки вони ж з Марсу, а жінки вони з Венери, тому про це, можливо, і вистава. До речі, це як яблука і банани, але вони перемішані в одну корзину. Це так і є. У нас зовсім інший підхід до свого сексуального партнера в чоловіка, ніж у жінки. Нам, напевне, буде дуже і дуже цікаво поспостерігати за реакціями власних жінок, які подивляться, як їх за плечима та збираються чоловіки їм обговорюють. Ця п'єса відрізняється від тих розмов, які ведуть між собою чоловіки, бо чоловіки, як правило, збираються, вони вихваляються там своїми здобутками перед жінками. Так. Там я то, я та інше. А в даному випадку тут викриває кожен свою біду, кожен свою проблему і свій душевний біль в стосунках з жінками. Тут ми не розхвалюємо один одного, не співаємо дифарамби, так, а просто оголюємо свої нерви. Матеріал сам гарний, він не вимагає якихось, знаєте, таких глибоких пошуків десь там. Кожен, напевно, десь колись щось подібне відчував. І будемо старатися це перенести щиро, по правді, щоб нам повірили і щоб кожен вийшов не з пустою головою і не просто з очікуванням того, що ми показали на афіші «Голі ноги», як вже пишуть в інтернеті. Ура, голі ноги – це капець. Не суть не в голих ногах, насправді, а п'єса набагато глибша і, до речі, дуже кльова драматургія, написана дуже глибоко. Музичне оформлення від другої ріки у постановці пластики дебютує Наталя Олексів. Декорації, костюми – Григорій Лоїк. Хочете випустити пару, розібратися з власними образами, переживаннями, розкрити сімейні таємниці – ідіть на виставу. Тут секс, гроші, гормони, любов змішаються в один коктейль під назвою «Тестостерон». У Тернополі відбулася урочиста академія «Грай, моя бандуру». Захід присвячений 60-й річниці створення Струсівської заслуженої капели бандуристів України «Кобзар». У Тернополі та інших населених пунктах 21-22 листопада відбудуться урочисті заходи з нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи, під час яких нагороджуватимуть волонтерів краю, вшанують загиблих учасників Революції Гідності та учасників антитерористичної операції. На цьому у мене все. Вдалих вам вихідних і до нових зустрічей в ефірі.